Свіжа бавовна, перспективи допомоги від США і безпілотники від коаліції дронів. В Україні 22-га. Це Суспільне новини. В студії Майя Підгородецька. Жестовою мовою перекладає Тетяна Журкова. Україна зробить запит на скликання термінового засідання Ради Україна-НАТО. Головною темою буде захист українського неба. Про це заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Працюємо заради того, щоб отримати більше реальної допомоги, заради того, щоб досягти справжньої рівності у захисті від терору, коли і для нас тут, в Україні, в Європі і в інших частинах світу діятимуть однакові, дійсно рівні правила. Коли ми стикаємось з однаковими проявами терору, однаковими ударами ракет і дронів. За ці два дні ми вже чого лише не чули про різні конфлікти тут, в Європі і на Близькому Сході, різні рівні загроз, різний повітряний простір, хоча однакові шахеди та балістика. Білий Дім готовий розглянути пропозиції спікера Палати представників щодо розділення додаткового фінансування на 4 законопроєкти. Втім, в адміністрації президента не підтримують допомогу лише Ізраїлю без виділення коштів для України. Про це сказав координатор Білого Дому Джон Кірбі, передає видання «Хілл». Раніше стало відомо, що спікер Палати представників Конгресу Майк Джонсон заявив, що планує винести на голосування 4 різні законопроєкти про допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню та щодо зміцнення нацбезпеки. Однак, що це відбулося, спершу конгресмени мають проголосувати за самий дозвіл розглядати різні законопроєкти під однією процедурною нормою. Голосування може відбутися цього тижня, адже далі Конгрес знову йде на перерву. Є терористи, тирани і жахливі лідери у світі, такі як Путін і Сі, і в Ірані. Вони спостерігають, чи буде Америка виступати за своїх союзників та захищати наші власні інтереси. І ми це зробимо. Зрештою, кожен член палати зможе проголосувати по совісті щодо всіх цих питань. І кожен матиме змогу обміркувати та внести поправки, які вони вважають доцільними. Окремий проєкт не допоміг би Ізраїлю та Україні. Це фактично затримало б необхідну допомогу. Ми закликаємо натомість Палату представників ухвалити сенатський законопроєкт про допомогу Ізраїлю, Україні та Тайваню сумою 95 мільярдів доларів. Латвія готує до відправки Україні першу партію безпілотників в межах коаліції дронів. Про це оголосила прем'єр-міністрка країни Евіка Сіліні, яку цитує видання «Делфі». Кількість та тип безпілотників не уточнюється. Раніше країни, що входять в коаліцію дронів, зобов'язалися передати Києву 1 мільйон одиниць БПЛА. СБУ вразила у Брянській області РФ ворожий радіолокаційний комплекс дальньої дії «Небо-У», що контролював небо на 700 кілометрів вглиб України. Про це Суспільному повідомили власні джерела. РЛС вартістю 100 мільйонів доларів вразили 7 дронами «Камікадзе» літакового типу. Модернізований комплекс «Небо-У» допомагав ворогу виявляти українські засоби ураження та підтримував бомбардувальники, що атакують українське прикордоння керованими авіаційними бомбами. Це вже другий комплекс «Небо-У», який знищили контррозвідники СБУ. Перший вони знищили у Білгородській області РФ. А в Головному управлінні розвідки Міноборони України повідомили, що у російському Брянську горіла електропідстанція, внаслідок чого знеструмлено військові об'єкти агресора. Йдеться про військову частину залізничної бригади та 2 військових завода. Ці об'єкти ворог використовував у війні проти України, зазначило ГУР у телеграмі. А ще українські розвідники виявили на фронті та знешкодили російський зенітний ракетний комплекс «Стріла-10». За даними ГУР, це сталося 14 квітня. Саме цього дня ворожі зенітники святкували День військ протиповітряної оборони Росії. І, власне, отримали належне привітання. Йдеться на сайті ГУР. Великий десантний Цезар Куніков, розвідувальний Іван Хурс і патрульний Сергій Котов. Це неповний перелік російських військових кораблів, що їх вполювали українські надводні дрони «Магура».
Загалом за понад два роки цими безпілотниками було уражено з десяток ворожих кораблів на сотні мільйонів доларів. Удар по Кримському мосту торік – теж робота Магури. Отже, який він – надводний український безпілотник? Та як гурівцям вдається вражати ним ворожі цілі? На власні очі бачив кореспондент Суспільного Нікіта Галка. Його ексклюзивний матеріал – далі. Передається зображення із камери дрона. Чорноморський флот зараз весь стоїть в бухтах. Не входила пожежна насос, аварійна група. Подалі від берега, ледь погуркуючи двигуном, на хвилях причаївся український надводний дрон. Це безпілотник головного управління розвідки «Магура». Названий на честь доньки бога громовержця Перуна, він одночасно містить абревіатуру спецслужби. Керує цією «Магурою» оператор на псевдо «13-й». Дії на морі його підрозділу вже добре відомі ворогу, тому на прохання військового ми змінили його голос та не можемо розкрити місце зустрічі. Не відриваючись від моніторів, 13-й постійно контролює дрон. Одним джойстиком повертає, іншим регулює швидкість. Пульт, з якого відбувається керування дроном, за розмірами співмірний із одномісною шкільною партою. На цьому більшому моніторі передається зображення із камери дрона, а тут можна побачити його знаходження на мапі. Ось, власне, і весь функціонал. Керування безпілотником, говорить 13-й, тонка робота, в якій вкрай важливо відчувати апарат. Помилку, допущену під час виконання завдань, за словами військового, складно виправити. Це нелегко. Його неможливо моментально зупинити, його неможливо моментально відвернути в іншу сторону. Можливо, але твої кроки тобі треба продумувати наперед. Одна із переваг «Магури» продовжує 13-й стійкий безперебійний зв'язок. Дрон використовує основний та кілька запасних типів передачі сигналу, щоб ворог не зміг його подавити на дальності до 800 кілометрів від бази. Вибухівку оператор активовує, коли дрон наближається до цілі. А ще є функція самоліквідації, на випадок, якщо безпілотник пошкодять. Морський дрон – це такий собі човен, який складається із кількох головних вузлів. Це камера, яка встановлена на дроні, зв'язок, всередині вибухівка і попереду такий собі натискний механізм, який при зіткненні із бортами російських кораблів призводить до вибуху. Як спрацьовує цей механізм, добре проілюстрували автори цього відео. Спрацьовує детонатор, активовуючи потужну радянську бомбу. Сам 13-й не розкриває нам подробиць про тип вибухівки на борту «Магури». Лише зазначає, безпілотник може нести більший заряд, ніж зараз. Вага бойової частини може складати 320 кілограм. Ми в даний момент використовуємо 200. Цього достатньо, щоб російські кораблі йшли на дно. Швидкі – до 80 кілометрів на годину та маневрені гурівські дрони пошкодили 3 та потопили ще 5 російських військових суден, розповідає військовий. А разом із суднами під воду пішли ще й бронетранспортер та гелікоптер. Мій вертольот був, сам корабль з вооруженням, АК-176-630. Битва росіян із малопомітними дронами видно на цьому відео. Останнього бою корабля «Цезар Куніков». Його атакувало одразу кілька безпілотників. За допомогою прожекторів окупанти намагалися висвітити дрон та влучити по ньому з кулеметів. Однак безуспішно. Корабель затонув. Успішність у війні на воді з Чорноморським флотом Росії 13-й пояснює ретельним плануванням операцій. За потреби безпілотники можуть кілька днів дрейфувати у морі в очікуванні цілей, а коли вона з'явиться, точно знають, куди нанести удар. Ми розуміємо будову всіх їхніх кораблів, куди має бути нанесений перший удар, куди другий, які частини корабля надзвичайно важливі і критичні для живучості корабля. У нас завжди вибудовано роботу таким чином, щоб мати декілька варіантів для ураження, не одну ціль мати. У березні речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук заявив, від початку повномасштабного вторгнення Сили оборони України різними засобами знищили третину Чорноморського флоту РФ.
Це дало змогу Україні, зокрема, відкрити зерновий коридор та зменшити ймовірність пусків ракет з кораблів та підводних човнів з акваторії моря. Тринадцятий каже, що росіяни й досі невдало протидіють магорам. Однак вражати цілі бійцям ГУРУ стало важче з іншої причини. Після наших всіх цих результатів у людей і очікування від нас далі більші. І це трохи важко зробити, тому що Чорноморський флот зараз весь стоїть в бухтах і відкритому просторі не працює. Нікіта Галка та Владислав Нагорний. Суспільне. Новини. І переходимо до ситуації на передовій. Окупанти знову намагалися посунути українські війська поблизу міста Часів-Яр на Бахмутському напрямку. Звітує про це Генеральний штаб у своїх соцмережах. До обстановки навколо Часового Яру увага українців прикута не перший день. Чому окупанти так прагнуть його захопити, Анна Самара розкаже. Кілька останніх тижнів окупанти практично цілодобово тиснуть на Часів-Яр, розповідають Суспільному українські бійці, які боронять підступи до міста. Нині тут важко знайти бодай одну вцілілу будівлю. Росіяни використовують усі засоби, які мають, від авіаударів до штурмів українських позицій на мотоциклах і гольфкарах. Ворог дається до спроб штурмувати позиції наших захисників поблизу Часового Яру, використовуючи свою перевагу в повітрі. Наші захисники тримають оборону. Наміри саме в штурмових діях, тому що збільшилась кількість як російських кабів, які ворог скидає часів на це місто Часів-Яр, на оборонні рубежі та позиції підрозділів сил оборони. Після масованих артилерійських обстрілів та авіаударів противник залучає чималу кількість бронетехніки і намагається закинути свої штурмові групи для того, щоб вибивати наші сили оборони на займаних позиціях і мати певний якийсь тактичний успіх на полі бою. Його підтримує авіація, засоби БПЛА розвідувального та ударного типу. Лише за минулу добу в районі Часового Яру було зафіксовано близько 90 артилерійських обстрілів саме по цьому напрямку. Це у порівнянні ще з попередньою добою набагато менше. Тобто попередня від вчора доба була ще більше. Напередодні президент України за підсумками ставки Верховного головнокомандуючого сказав, що Часів-Яр – те місто на лінії зіткнення, бої за яке – одні з найбільш напружених. За словами Володимира Зеленського, цьому напрямку військове керівництво України приділяє окрему увагу. За словами військового оглядача Віктора Кивлюка, в районі Часового Яру загарбники зосередили у четверо більше військ, ніж зазвичай. Противник активний на ділянці Богданівка-Іванівське, десь 7 кілометрів по лінії бойового зіткнення. Тоді як дивізія плюс дві бригади плюс полк наступають за нормативами на фронті 30 кілометрів. Тобто щільність сил і засобів у 4 рази вище від прийнятої в оперативних розрахунках. Відповідей є лише дві. Весь цей канал має лише 25% своєї боєздатності, тому їх там ущільнили аж у 4 рази. Або це ділянка прориву. Через відсутність прориву залишаємо першу відповідь. Часів-Яр – найбільше місто на шляху окупантів у цьому напрямку, після захопленого ними торік Бахмута. Окупанти намагаються обійти Часів-Яр з двох боків. Їхня мета – вийти до Слов'янська та Краматорська. Загальною метою противника є вихід на рубежі Сіверський Донець-Донбас канал, а також безпосередньо на річку Сіверський Донець, щоб охопити наші війська, частину наших військ взяти в оперативне оточення, а також безпосередньо здійснити свою основну задачу, це захопити місто Часів-Яр для того, щоб вийти на Краматорську агломерацію, що дасть йому безпосередню перевагу у тактичному положенні. Протягом минулої доби приблизно третина бойових зіткнень відбулася на Бахмутському напрямку, де розташований Часів-Яр. Про це свідчать зведення Генерального штабу. Українські бійці усі російські атаки відбили. Анна Самара, Суспільне, новини. А на Луганщині окупанти спробували атакувати українські позиції броньованою колоною. Відбувся штурм в районі села Верхньокам'янка. Відео оприлюднила група аналітиків «Інформаційний спротив» у своєму телеграмі. Бронеколону росіян спалили дронами «Камікадзе» ще до того, як вона дісталася до українських шанців. А на Харківщині в районі села Кислівка окупанти вивісили на стовпі російський прапор.
Це не сподобалося бійцям роти ударних безпілотників «Чорний стриж» 103-ї бригади територіальної оборони. «Чорні стрижі» запустили свій FPV-дрон і знищили ворожий триколор. Сподіваємося, що зовсім скоро настане час і в Україні не буде висіти жоден триколор, тільки український жовто-блакитний. Це все на цю годину.